На Фейсбук? Так, воно десь є. Ні, там вже він був можна бити. Блін. О, стоп. Тільки пусть. Давайте помолимось. Дякую тобі, Боже, за цей день. Боже, Боже, що ти благословив наш час разом. Дякую за милість твою, за любов. Молимось в ім'я Ісуса. Амінь. Духі темі перемагає, у нас не змінно, безмежно любить, Господь, ти над царями цар. Хто чудесами людей вражає, і хто доміма цей світ тримає, Господь, ти над царями цар. Чудова благодать мене полюбив, мої сусіди за мене на хресті, від нас увіря, щоб я свободу мав. Тебе славу за все, що ти дав. Відроди нас і дала дію, відроди нас, завжди вірний, Господь Бог, ти над царями цар. Хто правді правий, справедливий, хто в славі сяє, величний світлий, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать мене ти полюбив, бо Ісусі любив, за мене на хресті, від нас своє життя, щоб я свободу мав. Тебе прославлю за все, що ти нам дав. Гідний славний цар, що смерть переміг, гідний якість честь і хвали. Гідний славний цар, що смерть переміг, гідний якість честь і хвали. Гідний славний цар, що смерть переміг, гідний якість честь і хвали. Гідний славний цар, дома благодать мене ти полюбив, мої сусіди за мене на хресті, від нас своє життя, щоб я свободу мав. Тебе прославлю за все, що ти нам дав. Чудова благодать мене ти полюбив, мої сусіди за мене на хресті, від нас своє життя, щоб я свободу мав. Тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Ніби атмосфері світлові, ніби славиться, що смерть переміг. Ніби атмосфері світлові, ніби славиться, що смерть переміг. Моя любов не може, як височі могутні, зіму до тебе я свій заспіваю тобі, до мого серця тобі, відчути хочу цю любов, нехай твій святий ідей наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай спів від усіх лунає, Боже серце нехай знає, що любов твоя не минає. Як височі могутні, зійму до тебе я свій заспіваю тобі, до мого серця тобі, відчути хочу цю любов, нехай Ісуса ідей наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай не співці усіх знає. Це нехай знає, що любов твоя не минає. Про твою любов співаю, хай пісню від усіх лунає. Кожне серце нехай знає, що любов твоя не минає. Як височі могутні, зійму до тебе я свій заспіваю тобі, до мого серця ти хочеш цю любов, нехай ти у світі не наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай пісні всі знає. Серце нехай знає, що любов твоя не минає. Про твою любов співаю, хай спів всі лунає. Кожне серце нехай знає, що любов твоя не минає. Дном ти зробив, очі сліпі ти відкрив, не зрівняй навіки. Тебе світло пролив, нас до життя відродив, не зрівняй Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий Господь, цілий день, Бог на творіння, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог. Now
Бог наш всесильный, наш Бог, наш Бог, наш могутний, Бог судный, наш великий Бог, сильный день, Бог на творіння, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог. Стане проти нас, коли Господь з нами, стане проти нас, коли Господь з нами, стане проти нас, коли Господь з нами, стане проти нас. Стане проти нас. If our God is with us, what could stand against us? If our God is for us, who could ever stop us? If our God is with us, what could stand against? What could stand against? Holiness, жертву землі принесену, розбити за моє сілення, розсняти, що я зубу життя. Месія, невидимий, надія, він сам спасти, панкові, Бог засети, і знов славі, алілуя, верні, я вмикну, віки. I'll never know Christ for my sin, the perfect sacrifice, broken so that I would be rejected, so that I could draw near. Save my Messiah, Jesus, blameless man, forsaken, for us resurrected, King of glory, now ascended, crowning glory, hallelujah, He is conquered, death is beaten. By His power, resurrection, King of glory, now ascended and nothing for me. Hallelujah, He is conquered, death is beaten.
любові, возвесений, вічно в славі. Алілуя, берег міцний, я умитий, навіки вільний, сам воскресний, Пан любові, возвесений, вічно в славі. Алілуя, берег міцний, я умитий, навіки вільний. Світильник, ногами, надія у небі, усіха в душі, Ісусе, прийди, вода. Джерела мої вдові вражають мене, обіцянки твої, Ісусе, ти наш шлях і життя. Відкрий мої очі, о Боже, на всі дива твої, твоє слово живе, хай наповняє серце, віддам усе своє життя, на славу твою, серед народів звіщу, про твою красу. Про твою красу. Як заблукає, ти пастир мій, твоя милість знайде, тобі там приведе, до твоїх мов, огорнеш благодаттю мене. Відкрий мої очі, о Боже, на всі дива твої, твоє слово живе, хай наповняє серце, віддам усе своє життя, на славу твою, серед народів звіщу, про твою красу. Про твою красу, про твою красу, про твою красу. Прийде царство твоє, хай буде воля твоя, хай поклоняться всі народи тобі, хай слово твоє на нашу землю спасе, хай пізнають царя, царі, хай прийде царство твоє, хай буде воля твоя, хай поклоняться всі народи тобі, хай прийде слово твоє на нашу землю спасе, хай пізнають царя, царі, хай прийде царство твоє, хай буде воля твоя, хай поклоняться всі народи тобі, хай зійде слово твоє на нашу землю спасе, хай пізнають царя, царі.
світла Твоє слово Боже, хай наповняє серце, віддам усе своє життя. На славу Твою, це народів звіщу, про Твою красу, про Твою красу. Про Твою красу. Lord Jesus, we just worship your holy name this morning. Господь Ісус, ми славимо Твоє святе ім'я сьогодні. Lord, we are thankful today. Ми вдячні. As we've been singing, we love your amazing grace. Коли ми співали про Твою благодать, про Твою дивовижну благодать. Singing about you being our light and the way. Співали про те, що Ти є нашим світлом, що Ти є нашою дорогою. We recognize today that you are everything, Lord, to Ми us. розуміємо сьогодні, Боже, що Ти є всім для нас. We recognize, Lord, your faithfulness to us. Ми розуміємо Твою вірність до нас. That you've been faithful all our lives. Що Ти є вірний все наше життя. And we trust, Lord, that you will continue to protect and guide each one of us faithfully. І ми довіряємо Тобі, що Ти і далі будеш вести нас вірно. And today we do pray, Lord, that your kingdom would come and your will would be done here. І сьогодні ми молимося про те, щоб Твоє царство прийшло, щоб учинилася Твоя воля. That in Ukraine, Lord, Щоб в Україні, in our country, Lord, that в нашій країні, you would be king. Ти був царем. Regardless of who is in power, who is the president, or Незалежно від того, хто є при владі, хто є президентом, we know that you are the one on the throne. ми знаємо, що Ти є той, хто є на And престолі. so we just pray, Lord, Тому ми молимось, Боже, that you would, Lord, just glorify yourself, Lord, in and through us, щоб Ти прославився в нас і через нас. and bless this day. І благослови цей день. Lord, may we just hear from you this morning as we open your word. Нехай ми будемо чути Твій голос сьогодні, коли ми відкриємо Твоє слово. And pray in Jesus' name. Молимося в ім'я Ісуса. Amen. Амінь. Amen. Before you sit down, Перед тим, як say hello to somebody. сядете, привітайтеся з кимось, з ким ви не бачили сьогодні. Somebody you have not seen yet. Well, good morning again. Ще раз доброго ранку. It's an interactive greeting. Це таке вітання з відповіддю. Очікування. Good morning. Добрий ранок! It's a great day. Гарний день сьогодні. I know it's November. Я It's знаю, still a що good це day. листопад, але все одно гарний день. Almost December. Майже грудень. Almost Christmas. Майже Різдво і Новий рік. There you go. A little happier now. Ну, вже трошки посміхаєтеся краще. Okay. So, just wanted to say before we get started that after the service, we're going to have, potluck. We're going to have a bunch of food. Хочу зразу сказати, що після служіння в нас буде такий спільний обід, буде багато їжі. It's not the stuff that's, on the services. Це не оці от гарбузи, що всюди розставлені. But I just thought I'd go ahead and tell you now so you prepare yourself. Але я думаю, скажу вам наперед, щоб ви могли підготуватися.
We waited till George was gone to do this. You know? Ми чекали, щоб Джордж поїхав, щоб зробити це. Oh, by the way, you can pray for George. I don't know if you read it. До речі, моліться за Джорджа, я не знаю, чи ви читали. But James has a really, really high fever. В Джеймса дуже висока температура. 40 shivers. 40, за 40. Yeah, so 100 and it's like 103, I think. Yeah. So it's really high. Ну, дуже висока температура. So he had it the whole trip, poor guy. You know, he had this І вся поїздка в нього була висока температура. but they made it safely. Але вони добралися нормально. So yeah, so they're in the States. Вони вже в Штатах. So we can party. Так що можемо веселитися. No, I'm kidding. Жартую. This morning, Andrea's going to share the word with us. Сьогодні зранку слово. Okay, so I'm going to go ahead and invite Andrea. І ми запрошуємо This Sunday. What's so fun? Так, від всіх в процесі вивчення Джорджа не буде трошки коригувати. Yeah, I'm going to correct him as he goes here. Да, і Yeah, if anybody needs a Bible, Якщо комусь потрібна Біблія, добре, я сідаю. if you need a Bible, we have Bibles here, then you can. Піднесіть руку і Женя дасть вам Біблію. Добре. да, і хотілося нагадати про те, що говорив минулої неділі Джордж. Ми розглядаємо Євангеліє від Івана, 18 розділ. Just want to remind everybody that we're in the Gospel of John, as George said last week. We're in chapter 18. Джордж говорив про те, про той момент, коли до Ісуса прийшли воїни, щоб його забрати. So George was sharing about the arrest in Gethsemane when the soldiers came to take Jesus. Ну, їх було близько десь 600 чоловік. Close to 600 men. Да, і ну, незважаючи попри те, що його зрадив його же учень, і ну, так багато людей зі зброєю прийшли. Думаю, не кожен би вистояв це. So we see that, you know, his own disciple that betrayed him, and then you have all these soldiers come, and you know, this would be difficult for anybody to. Ну, як розповідав Джордж, бувши би Джордж на його місці, він би втік тоді. George said last time that if he was in Jesus' place, you know, he would have just run away right there. Ну, я думаю, кожен з нас, я не знаю, якось би мав такий страх в собі. I think each one of us would definitely have fear in this Але situation. ми бачимо, що попри ту ситуацію, яка звалилася на Ісуса, But we see that despite all of this, ну, він в смиренні і в спокої це все переживає. and he went through it in humility and with peace. Ну, попри те, ми можемо бачити, що він все одно як керує цією ситуацією. And we see through all this how he is controlling the entire situation. Ну, і так само в наших життях, коли щось звалюється на нас, якісь проблеми, It's very similar in our lives. You know, we have all sorts of problems that come our way. ну, нам важливо пам'ятати, що Ісус в нас всередині. And it's important to remember how Christ is in us. Так як в цьому розділі він все одно теж контролює все в нашому житті. Just like in this chapter, you know, he's controlling everything in our lives. Що потрібно не забувати про це. Yeah, it's important for us to not forget this. Також Джордж розповідав про Петра, про його вчинок мужній. So George also talked about Peter and his courageous actions. Стоячи майже перед усією там армією, чи ну, дуже багато воїнів було, він з мечем на них кинувся. And there's all these soldiers, this army, and you know, he pulls out his sword. Ми продовжимо розглядати 18-й розділ і побачимо ну, трошки інакшу сторону Петра. And as we continue chapter 18, we're going to see a little bit of a different side of Peter. Так, і можна почати з 12-го вірша, So we'll start in verse 12. з 12 по 14. Verses 12. Відділ же війська та тисячки і служба юдейська схопили Ісуса і зв'язали його, і повели його перше до Анни, бо тестем доводився Каяфі, що первосвященником був того року. Ну і
Тут розповідається про те, що коли Ісус вже в другий раз, як це, сказав, що дійсно це я, Ісус Назарянин, якого ви шукаєте. So it's talking about how when Jesus said for the second time that it's me, Jesus of Nazareth. Його потім схопили. And that's when they took him. Не знаю, як це виглядало, що Ісус один, а 600 воїнів його всіх. I don't know how that actually looked. There's Jesus and these 600 soldiers surrounding him. Так, якось смішно, але це таке було. І дійсно, його, коли привели до Анни, саме Анна, він був первосвященником, як це, неофіційно. So when they took him to Annas, the high priest, this is unofficially really the high priest at the time. Тому що він посів це місце через зв'язки. Because he really took this position through connections that he had. Тому що Каяфа був як його тестем. Because Caiaphas was his father-in-law. І взагалі, коли римська влада почала правити в Єрусалимі, вони настановляли своїх первосвященників. And really what was happening at the time too was the Roman authorities, as they took control of Jerusalem, they brought their own rulers in, so they put their own high priest. І через це почалась дуже велика корупція. And so there was a lot of corruption. Первосвященники займали місця через гроші, через зв'язки. Which gain, positioned by bribery. Взагалі сім'я Анни була дуже така, дуже багата. And the family of Annas, the high priest, was actually a very wealthy family. І через те там вся його сім'я займала такі дуже важливі ці посади. And so his whole family was really, had very high positions of authority. Да, і саме Анна в той час мав оцей базар при храмі. It was actually his doing that. We call it, where the merchants had their booths in front of the temple. На ньому продавали цих тварин, вибраних в жертву. And that's where they were selling those animals that would be brought as sacrifices. Люди могли купляти десь де-інде ці тварини, але священники навмисно не приймали тих жертв, бо вони оглядали їх і навмисно казали, що вони не підходять. So people could have bought animals in other places, but when they would bring them, the priest would say that it was not suited to be sacrificed. Підходили тільки тварини, які продавались на цьому базарі. So they would only accept those animals that were sold at this basically market. Але вони коштували набагато дорожче. And of course they were much more expensive. І це було так якби вимаганням людей. And of course this is how they just took advantage of people. І саме цей базар Ісус розігнав. And this is the place where Jesus, he took a whip and chased all of them away. Анни рідний зуб був на Ісуса. And so of course Annas had a grudge. Галилеянин це все This man from Galilee, типічно робив. did all this, caused all this trouble. І також тут говориться про те, що вже і в Каяфі, в принципі, була доля Ісуса вирішена. And also, Caiaphas had basically also sealed Jesus' fate. Він прорікав, що краще померти одному, ніж цілому народу. He prophesied earlier that it's better for one man to die for the whole nation than for the whole nation to suffer. Так, і можемо з 15 по 18. So let's go ahead and read verses 15 to 18. А Симон Петро і інший учень йшли за Ісусом слідом. Той же учень відомий був первосвященником. І війшов у двір первосвященників з Ісусом. А Петро за воротьми стояв. Тоді вийшов той учень, що відомий був первосвященником, і сказав воротарці. І впровадив Петра. І питає Петра воротарка служниця: ти хіба не служиш цього чоловіка? Той відказує: ні. А раби огонь стояли та й грілися в вогу, і Петро стояв з ними та й грівся. І тут розказується, що Петро і оцей учень, взагалі є думка, що це був Іван.
Так, він так, в принципі, в посланнях і в Євангелії так про себе пише. So Peter and this other disciple, who is believed to be John, and this is how he writes about himself in other passages also. Також можемо побачити, що в двір ангелів йшов Ісус і цей учень. So we see that Jesus and this other disciple were brought into the courtyard of the high priest. Це був Іван, і він теж через свої зв'язки, бо вважаю, що його батько Заведей, батько Івана, мав риболовний бізнес. Yeah, so John was able to make it into the court, and it's considered maybe also through connections because his father, or John's father, had his father was a fisherman, and he had his own business. Да, і досить великим. So he had fish, and fish was really a delicacy at the time. І вважається, що Іван, можливо, мав можливість, коли був малим, приходити в цей дім первосвященника і приносити туди, через те його знали. A lot of people think that John was able to, from a young age, actually come into the court, bringing fish, selling fish to the. Да, і він попросив служанку, і Петра пустили всередину. And so he asked one of the servants there, and they let him in. Тут починається історія про Петра, яка описана в 4 Євангеліях. So from this point on, we have an account of Peter that is present in all 4 Gospels. І часто люди трактують це як з такої, скажімо, не дуже доброї сторони цю історію. And a lot of people, when they look at this story, they take a very negative kind of position, or negative look at що Петро відрікся. Peter, he denied Jesus. Можна також подивитися з іншої сторони через те, що хто слідував за Ісусом тоді? But you can also look at it in a different way. Asking the question of who is following Jesus at this point. Це був саме Іван Ісус. Іван і Петро. Because it was, at this point, Peter and John were the only 2 left that were actually following Jesus. Да, інші учні просто розбіглися. The rest of them had already fled. І Петро і Іван, вони керуючись любов'ю до Ісуса. Peter and John, having a great love for Jesus. Вони так сильно любили, що вони просто забули про це і до останнього були з Ісусом. Вони боялися його покинути самого. They didn't want to leave Jesus. They wanted to stay with him to the very end. Петро відрікся, але він все одно був до кінця. And of course, Peter, he did reject Jesus, but he stuck it out. Решта учнів цього не могли зробити. The rest of the disciples couldn't even say that. Да, і саме хоробрість, можливо, це Петра, і And so we do see it. якось дозволила йому відріктися. A certain amount of courage in Peter. Це не означає, що Петро не любив в той час Ісуса. That doesn't mean that Peter didn't love Jesus at this point. Да, і в цьому розділі ми бачимо так якби фільм, такий, типу, розповідається як в фільмі, де основна подія. So this is actually, the way this reads, it's almost like a movie, where you have the main event taking Це place. історія Ісуса, але попри це йдуть як уривки того, що відбувалося в той самий час і з іншими. So you have the main storyline, but then you also have these kind of secondary things happening at the same time. І можемо знову повернутися до історії з Ісусом з 19 по 24 вірш. So we return to the main 19. We kind of follow the main events again. А священник спитався Ісуса про учнів його і про науку його. Ісус йому відповідав: я світові явно казав, я постійно навчав у синагозі і в храмі, куди всі юдеї збираються. А таємно нічого я не говорив. Чого ти питаєш мене? Попитайся тих, що чули, що я їм говорив. Отже, знають вони, про що я говорив. А як він це сказав, то один з присутньої там служби вдарив Ісуса в щоку, говорячи: то так
відповідаєш первосвященнику? Ісус йому відповідав: якщо зле я казав, покажи, що то зле. Коли ж добре, за що мене б'єш? І дістав його Анна 19 and 23 зв'язаним первосвященникові Каяфі. to 24. Так, і Ісуса ставить перед Анною, і тут ми бачимо, що він як відстоює свої права. So we see Jesus is brought before, and he stands for his rights, І разом з тим він до останнього оберігає своїх учнів. and he also, to the very end, he's protecting his disciples. І також в ті часи, коли допитували, не мали допитувати без свідків. And at that time, when they would investigate, they would they had to have witnesses present. It was illegal to do that. Бо засвідчення проти себе не давали смертну кару. Yeah, you weren't allowed to use as witness, just the defendant. Ісус йому тут прямо говорить, звернись, по закону має бути. And Jesus says very openly that it should be according to the law. Я проповідував явно, є свідки, приведи свідків, і нехай вони говорять. I spoke openly, bring these witnesses that saw me teach, and let them tell you. І ми бачимо, що коли Ісус таке сказав, зразу за священника, за первосвященника стали люди, цей чоловік вдарив Ісуса. So you see this person that slaps Jesus after he says this. Можливо, це як різало вуші, оточуючи. It's hard for those to hear what Jesus said. І з 25 по 27 ми можемо продовжувати. So let's read from 25 to 27 now. А Симон Петро стояв, віючись, і сказали до нього: чи й ти не з учнів його? Він відрікся і сказав: ні. Говорить один з рабів первосвященника, родич тому, що йому Петро в вухо відтяв: чи тебе я не бачив у саду з ним? Знову відрікся Петро і заспівав півень тієї хвилі. So, 25-27. І ми можемо також прочитати паралельне місце в Луки. Let's look at the 22 another account of this event in Luke 23, з 55-го вірша. verse 55. Як розклались вогонь посеред двору, і вкупі сидів і Петро поміж ними. А служниця одна його вгледіла, як сидів коло світла, і, придивившись до нього, сказала: і цей був із ним. І відрікся від нього, він твердячи: не знаю я жінку його. Незабаром же другий побачив його, ти сказав: йти. Петро сказав: ні, чоловіче. Як часу минуло з годину, хтось інший твердив і казав: по правді цей був з ним, бо він галилеянин. А Петро відказав: чоловіче, не відаю, про що ти говориш. І зараз, як іще говорив він, і він заспівав. І Господь обернувся і подивився на Петра. Петро згадав слово Господнє, як казав він йому: перший ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. І вийшов звідти, він гірко заплакав. Ми тут можемо побачити повнішу картину всього. So we see a more complete picture, right? І тут говориться про те, що ми бачимо Петра, який недавно проти всієї армії виступав. We see Peter, who a few hours before this, was standing against an entire army with a sword. І тут він побоявся однієї служанки. And here, he's afraid of one servant. І потім ще 2 рази відрікся Ісуса. And we see again, he'll reject him twice more. Це не віра Петрова похитнулася, а саме мужність. Це не віра Петрова похитнулася, а мужність його. So it's not, Peter's faith that was that failed. It was his courage. Через те, що він був, можливо, непевнений у всьому, що відбувається, спантеличений. Maybe he was just, unsure of himself, unsure of everything going on around him. І не знав, що буде далі. And not knowing what was going to happen after this. І думаю, часто з нами буває таке, що коли нам комфортно десь знаходимося. I think for us, when we find a place where we're comfortable. Наприклад, зі мною бувало таке, що
наприклад, на роботі, десь я був, і мене питали, ну, якої ти віриш. For me too, you know, when I was when I'd be at work, you know, and someone would ask me about Ну, my і faith, це якось, ну, я відповідав, да, як християнин, you know, and I would answer that, you know, yeah, I'm a Christian, але уникав того, щоб іти далі. you know, but I would stop there. I wouldn't continue that thought. Ну, засвідчити людям про Христа. To be a witness for Christ. Ну, я думаю, часто в кожного, можливо, таке є. I think it's something that we all struggle with. Ну, але потрібно не забувати, що, ну, це як не віддаляє нас від Ісуса. But we need to remember that these things don't separate us from Christ. Да, буває нам страшно, And we have moments where, you know, we're scared. ну, але попри те все, я бачу, що, ну, Господь тоді діє інакшим шляхом. But we see in those times that the Lord works, you know, in a different way. Ісус діє через інших людей, ну, до цієї людини. Jesus starts working through other people, Або дає якось мені інші можливості свідчити. or He'll give me other opportunities to witness. Дійсно, ну, через це якось більше видно, ну, Божу любов, що Він нас любить не через те, що ми щось робимо, а, ну, просто. And through this, we see the love that God has for us. That it's not because of, you know, our witness or what we do, but Так, можемо because продовжувати. of Так. His great love towards us. З 28 по 32. 28 to 32. Та Ісуса ведуть від Каяфа преторію. Був же ранок, та вони не війшли до преторія, щоб не опоганитись, а щоб їсти Пасху. Тоді вийшов Пилат назовні до них і сказав, яку скаргу пригоносите ви на цього чоловіка. Вони відповіли, та й сказали йому, коли б цей злочинцем не був, ми б його тоді не видали. А Пилат їм сказав, візьміть його, та й за вашим законом судіть його. Юдеї сказали йому, нам не вільно нікого вбивати, що збулося Ісусове слово, що його він прорік, зазнаючи, якою то смертю він має померти. Ну і також дивує, ну, в цьому уривку якось, ну, ця суть юдеїв. Ну, те, що вони, попри те, що вони вбивали от, зараз Ісуса, ну, невинно. Yeah, so it's really interesting to look at this passage and just look at the purpose behind, you know, what the Jews are doing. Попри те, що було до цього моменту, Ісуса схопили як якогось злодія, його питали без свідків перше, потім зі свідками його ще й побили. You know, and so what they did here, right? They took Jesus, you know, without witnesses. They tried him. Не Now маючи they're beating him, на те ніякої причини. having no reason at all. Вони, попри це все, ну, їм було важливо зберігати церемоніальну чистоту. Yeah. So through all of this, you know, they're still concerned with being ceremonially clean. Ну, це як нагадує, як, ну, злочин So it's a crime. у фільмах інколи, що там злочинець пробирається в квартиру. It kind of reminds me, you know, in movies you see like a crime, you know, where some robber breaks into somebody's house. Щось там краде, але все залишає так, що ніби нічого не сталося, замітаючи сліди за собою. So he breaks into the house, steals everything, but you know, then he kind of cleans up, making it look like, you know, Ну, he's але not в той there. самий час злочин залишається злочином. But the robbery did take place. Ну і так само ці фарисеї, що вони намагалися, ну, покарати або вбити, ну, людину, яка зовсім не заслуговує на це. So same with these guys, you know, they were trying and putting him to death, you know, that did not deserve death at all. І в той час, зважаючи на якісь взагалі мінімальні деталі. And at the same time, you know, being very careful with these insignificant details. Ну, вважалося, що входячи в власність поган, в дім або в двір, вони змогли занечиститися саме через це. So they believed that if they would go into a dwelling place of the Gentile,
І через це вони стояли на дворі then they і would become unclean. So that's why they stood outside, покликали Пилата. І, and that's why they had Pilate come inside to them. ну, і кожен з євангелистів, він розповідає про те, що на його думку було важливо. І Іван, він тут упускає те, що буквально там, ну, недавно відбувалося в Синедріоні. So John, each one of the Gospels, they present, kind of their side of things, or what they see as the important part, and John leaves out the whole section where Jesus was. Почитати Марка, So we look at Mark chapter 14. З 55 по 64. А первосвященники та й весь Синедріон шукали свідчення на Ісуса, щоб йому заподіяти смерть. І не знаходили, бо багато хто свідчив фальшиво на нього, але не було згідних свідчень. Тоді деякі встали і кривосвідчили супроти нього і казали: "Ми чули, як він говорив: я зруйную цей храм рукотворний, і за 3 дні збудую інший, нерукотворений. Але і так не було їхнє свідчення згідне. Тоді встав на середині первосвященник та Ісуса спитав і сказав: ти нічого не повідаєш, що свідчать проти тебе, вони проти тебе. Він же мовчав і нічого не відповідав. Первосвященник і знову спитав його, до нього говорячи: чи Христос ти син благословенного? А Ісус відповів: я, і побачите ви сина людського, що сидітиме по правиці сили Божої, на хмарах небесних приходитиме. Роздер тоді первосвященник одежу свою та й сказав, на що нам ще свідки потрібні, Бог зневагу. Як вам здається, вони ж всі присудили, що він повинен умерти. So this is verses 55 to 64 of chapter 14. Ну, ми бачимо, що вони прямо брехали на Ісуса. So we see them, we see this false witness against Jesus. Вони його побили, закриваючи йому очі. Далі можна прочитати. Put a blindfold on him after this, and they beat him Ну, знущалися з нього. and mocked him. І через там буквально якийсь час пройшов мінімальний, і вони піклуються про те, щоб не занечиститися. And it's shortly after this that they were, concerned with becoming unclean through coming into Gentiles. Ну, це смішно звучить, але Of course, it's almost comical. ну, так само нам важливо просто от мати цю суть. Ну, цю головну якусь, головне те, що Ісус зробив для нас. It's important for us to bear in mind, the main. А те, що відбувається коло нас, what Jesus did for us, but all the things that happen around us. Якось ми маємо це пропускати і давати інколи можливість Ісусу працювати в наших тяжких ситуаціях. All the difficult situations we find ourselves in, we need to leave a place for Jesus to work in us or through us in our difficult circumstances. Ну і також вже про Пилата трохи, що в той час Пилат як був не дуже пошаний. So Pilate, at this point, when he was not in favor with the Jews, він не зберігав їх традицій. he didn't keep their traditions. Він навіть як сміявся з них. He mocked them also. Через те багато проблем було з царем в нього, з Тиберієм. So he had a lot of problems through this with the king, with Tiberius. І Пилат взагалі жив в Кесарії, і він тільки на свята приїжджав. And generally he lived in Caesarea, and he would just come to Jerusalem for the feasts. Тому що тоді було велике скупчення людей, і щоб контролювати ситуацію. As there were a lot of people here at this point, and so this was for him to kind of control the situation. Бо саме тоді юдеї згадували про цю Пасху, про те, що їх Господь звільнив від рабства, а вони тут їх Рим контролює. And this was the time when, because at the feast is when the Jews would remember, that the Lord brought them out of slavery. But in this situation, the Romans are governing, or they're kind of in bondage again to Rome. І саме через це багато неспокою було. And of course, there was a lot of unrest around the feast time because of this. Так, і Пилат, навіть попри те, все, що він не згідний був з
юдеями, не підтримував їхніх традицій. So even though Pilate was not in favor with the Jews and he didn't hold to a lot of the traditions, Але через те, що і в царя були в той період якось складнощі, його звинувачили Тиберія в змові. But because also the king had a lot of problems with the Jews. Пилат не хотів якось підводити і щоб якесь причинити якусь мінімальне обурення від царя через себе. So Pilate didn't want to kind of compromise his position, and cause even more problems through. Через це ми будемо читати, що він йде на певні уступки. And so that's why he compromises with the Jews. Він вийшов до них, до юдеїв. He comes out to the Jews. І давайте прочитаємо з 33 по 34. So read 33 and 34. Тоді знову Пилат увійшов у приторій і покликав Ісуса, і до нього сказав: чи ти цар юдейський? Ісус відповів: чи від тебе самого питаєш ти це, чи тобі інші говорили про мене? І тут ми бачимо, що Пилат вже кличе Ісуса до себе, як на поговорити. To speak to him privately. І він питає його, що ти цар? Таке запитання було. Basic question, are you the king? Він через це його спитав, що, в принципі, я думаю, через те, що він не вбачав ніякого царя. Не вбачав ніякого царя в ньому. Yeah, so he didn't see, Jesus as the king, and this is why he asked the question. І зовнішній вигляд його не такий був, Now, як obviously, у царя. his outward appearance was not that of a king. Бо просто Рим боявся будь-якої заворухи, будь-якого повстання. Of course, Rome was paranoid really of any kind of rebellion. І саме через це обвинувачення, що юдеї сказали, що йому, що він цар. And because the Jews said this, right, that's this accusation against him that he was a king. Якраз і це слово цар було страшним для Понтія, тому що, в принципі, його боялися цього слова. So it was because of this that Що може Pilate was бути afraid, інший цар. afraid, because there might be another king. Бо or це some rebellion. вело за собою повстання, війни, Рим цього не хотів. Yeah, so Rome didn't want any rebellion or war at this point. І з 35 по 36 можна So 35 and 36. прочитати. Пилат відповів: чи ж не літиянин я? Тоді народ та первосвященники мені тебе, твій народ та первосвященники мені тебе видали. Що таке ти чинив? Ісус відповів: моє царство не зі світу цього. Якби з цього світу було моє царство, то служба моя воювала, щоб не виданий був я юдеям. Та тепер моє царство не світиться. І Пилат знову говорить, що мені сказали, що ти цар. So I was told that you're a king. І, в принципі, Ісус каже, хто тобі це сказав? Basically saying, well, І Пилат відповідає: це твій народ вже сказав. it's your nation, it's your own people that said it. Я думаю, для Ісуса це була як дуже болісна відповідь Пилата. It's Для себе, від Пилата. yeah, so I believe this would be a difficult thing for Jesus to receive from Pilate. Та що саме до того народу, який він прийшов, That the nation to which he came, цей народ його відкинув. that this nation has rejected him. І ми можемо бачити з самого початку Євангелії, Івана 1:11. And we see in the very beginning of John, in chapter 1, verse 11. До свого воно прибуло, та свої відсурались його. Тут говориться про те, що Ісус прийшов до своїх. And it says here, he came to his own, and his own did not receive him. І свої ж його відкинули. And they rejected him. Але навіть на це запитання Ісус має достойну відповідь.
even for this question, Jesus has a good answer. Ну, він як одним заспокоює Пилата, що він говорить, моє царство не звідси. You know, in a sense, he kind of brings peace of mind to Pilate, in a sense, saying that his kingdom is not of this world. Ну, я не прийшов, щоб якісь заворушення тут зробити. I'm not here to cause some kind of rebellion. Він говорить, що моє царство на небесах. Saying that his kingdom is in heaven. І там діють інші закони. There's different laws there, different rule. Що там мій народ мене ніколи би не зрадив. You know, because there, his people would never reject him or deny him. Да, і далі читаємо, що з 37-го, 38. So 37 and 38. І сказав до нього Пилат, так ти цар? Ісус відповів, сам ти кажеш, що я цар. Та я не народився на те, щоб прийшов у світ, щоб... Та я на те прийшов у світ, щоб звістити правду. Кожен, хто справді, той чує мій голос. Ну тут Пилат присвідчує це, ну, то ти цар, не говорить Ісус. So Pilate asked again, verse 37, so are you a king? Ісус ще йому раз відповідає, Jesus responds one more time, але вже як в духовній манері. in a more spiritual way. Ну, він відповідає, що я цар правди. I'm the king of truth. Я правдивий цар. I'm right. Да, і також, да, можемо прочитати далі, з 39-го до кінця. Та ви маєте звичай, щоб я відпустив вам одну. З 38-го, да. So from Говорить 38 до нього to the end of the Пилат, chapter. що є правда, і сказавши це до юдеїв, знов вийшов та й каже до них, не знаходжу я в ньому провини ніякої, та ви маєте звичай, щоб я відпустив вам одного на Пасху. Чи хочете, отже відпущу вам царя юдейського? Та знову вони зняли крик, вимагаючи. Не його, а Вараву, а Варава був злочинець. Ну, і ми тут бачимо, що після цього Пилат питає, що то є правда. Можливо, це було, якось, типу, що це є правда? Всі її шукають. Yeah, so Pilate, asked Jesus in verse 38, what is truth? Basically, it sounded like, what is truth? Like, Але everybody's попри seeking те, truth. питаючи Ісуса, який був саме цією правдою, And interestingly, asking Jesus who is truth, він, не дочекавшись відповіді, пішов від нього. and didn't wait for an answer, and he left him. Ну і часто навіть зі мною таке буває, And oftentimes that happens with me. що люди навіть в моїй сім'ї питають, що це є правда. People in my family asking me, what is truth? Всі її шукають і ніхто не знаходить. Everybody is seeking truth, and nobody's really finding anything. Це питання завжди актуальне. It's something that we see in this question. Але часто в цей самий момент люди і не шукають. But at the same time, people often really aren't looking for truth. Хочеться розказати про цю правду людям. You want to speak of this truth to people, А вони після запитання обертаються зразу і не хочуть чути ніякого. but they, just like Pilate here, they turn after basically asking the question, not really waiting for a response. Так, і ми бачимо, що і навіть зараз це актуально. And we see this is that happens even today. Також можемо бачити, що Пилат хоче захистити Ісуса. We also see that Pilate wants to defend Jesus at the same time. Він питає фарисеїв, я можу його відпустити. Pilate says, that I can release. На Пасху є звичай відпускати одного. There's a tradition at Passover to release one prisoner. І я можу відпустити вам царя. And he says, I can release your king to you. А вони всі казали, лучше відпусти розбійника Вараву. But they all chose this robber together. Можливо, це було через те, що люди після славного в'їзду Ісуса в Єрусалим, And it could be that, because of, after Jesus' triumphant entry into Jerusalem.
чекали від нього якогось грандіозного скинення влади римської, і що зразу Єрусалим буде правити світом. The expectation was that there would be this, he would be a political leader for the nation. Ну, але Бог мав інакший план для них. That he would take over Jerusalem. Через The те, Lord що had a different plan for не us, знали Божої волі, можливо, через це і Ісуса but it's because of them not knowing the will of the Lord that кричали, що розпни. they cried out that І, he would crucify him. ну, і кому як не варалі було зрозуміло вислів, що невинний йшов за винного на хрест. Або Barabbas, probably more than anybody, невинний віддав жертву за винного. understands the concept of the just suffering for the unjust. Не читаємо, що потім сталося з Варавою, We don't але read anything about Barabbas after this point. як для мене це дає задуматись. Ми, в принципі, і от є таким, як цей Варава. But we do see ourselves in this Barabbas. Ми по суті своїй являємось злочинцями. We're basically all criminals in a sense. Наша природа така. Ми вже народжуємося таким. It's in our nature. This is how we're born. Малюками можна кайдани закладати. Arrest us as small children for this. Але важливо пам'ятати про те, що Ісус, бувши невинним, But we see that Jesus being righteous, being innocent. так як навіть тут Пилат казав, я не бачу в ньому ніякої вини. As Pilate said it, he could find no fault in him. Це ще раз доводить, що не було ніякої вини в Ісусі. So we see that there was no fault in Jesus whatsoever. І він, керуючись своєю любов'ю, And being guided by his own love. до нас з самого початку, бувши Богом, Showing us his love from the very beginning, and showing that he was God. І ця любов, саме ця любов до нас, як закувала Ісуса в ці кайдани, він дозволив принести себе в And жертву. it was that love that caused him to take the shame of the cross for us. Через цю любов до нас його побивали, його питали, Through this love for us, he was beaten, над ним знущалися, плювали на нього. spat on him. Саме через цю любов він міг перетерпіти це все. And it was because of his love, this love, that he was able to endure all of this. І саме ця любов спасла нас. And it is this love that saved us. І важливо пам'ятати, що ми завжди перебуваємо в його любові. And it's important to, also as an application to abide in this love. І що любов його не змінна до нас. His love is unchanging towards us. І як сьогодні День подяки, і теж що найбільше, за що ми маємо дякувати, це за його любов. And it is Thanksgiving, and the greatest thing we could ever be thankful for is his love. За те, що ця любов спонукала його спасти нас. That this love caused him to save us. І дякувати за цей хрест. And also, we're thankful for the cross. І за цю долю, яку він поніс за нас. And За це покарання. for the punishment that he bore in himself for us. Все, помолитися. Yeah, let's pray. Боже, дякуємо тобі за цей день, за день подяки, за те, що, Боже, ми зможемо сьогодні просто пригадати все те, що ти зробив для Thank нас. you for this day, Lord, and for just being able to give you thanks for what you've given to us. Господь, і може впродовж дня, Господь, якось більше приділяти увагу тому, що ти вже зробив для нас. Help us to just focus more and more on what you've done for us. Боже, так багато є всього, за що ми можемо дякувати тобі. There are so many things that we can be thankful for. За те, що ми стоїмо тут, що ми дихаємо, Боже, за все дякуємо тобі. That we can be here, that we're even living and breathing. Найбільше дякуємо за
твою жертву. Of course, first of all, we thank you for your sacrifice, За твій хрест, Господь, for your cross, і за те, що ми можемо бути спасені. and we can be saved. Боже, просто піклуйся про нас, сповнюй нас Духом Святим. Fill us with your Spirit. Нехай це слово працює в наше життя. Let the Spirit just minister to our hearts. Дякую тобі за все. Just thank you for everything. Амінь. Amen. Слава Богу. Слава Богу. Можна їздити, можна тут. Слава Богу. Ти не знаєш, можна мати сісти, а є. Он можна поправити. Можна поправити мало. Не-не-не. Я покурити. Ти почекай. Okay. Yeah, that's, you know, as you read this passage over and over again, I think one of the main things that starts to come out of it І коли перечитуєш це місце знову і знову, одна з основних таких речей, які вистрибують з цього місця, as Anthony said, you know, it was his love that caused him to suffer all these things. що саме його любов, вона їй допомогла, що привела до того, що він перестраждав всі ці речі. I think one of the most important things is just seeing his life was not taken from him. You know, he gave it, he laid his own life down. І те, що його життя, воно не було забране від нього, він віддав своє життя. Jesus was not a good man that, you know, this sad story of a good man that, you know, was that had his life taken from him, that was killed as a robber. І історія Ісуса – це не історія про добру людину, від якої відібрали життя замість якогось злочинця. No, this was the plan from the very beginning. Це був план Божий з самого початку. To lay down his own life. Щоб він поклав своє життя. It's such an amazing truth. І справді це настільки дивовижна істина. First John tells us, you know, that this is how we know what love is. Перший Івана говорить нам про те, що саме з цього ми знаємо, що таке любов. You know, when we tell people that God loves them. Коли ми говоримо людям про те, що Бог любить їх. You know, that's a very abstract kind of statement. Це дуже така абстрактний вислів. You know, this is the standard of love. Це є стандарт любові. That Jesus laid down his life. Що Ісус поклав своє життя. That's how we know what love is. Ось з цього ми розуміємо, що таке любов. The greatest love that was ever shown. Найбільша любов, яка коли-небудь була показана. I was also thinking when he shared about Peter. Я так само думав, коли Андрій ділився про Петра. Well, two things. First of all, the story of Peter, it's actually a very, very, very typical story of a believer. Історія Петра – це дуже така типова історія віруючих. And like Andrei said, it's actually, you know, I mean, it's negative, but it's also a very encouraging story. І як Андрій казав, що справді це з одного боку і негативна історія, але так само і історія, яка підбадьорює. I think of Moses in the same way. Я думаю про Моїсея подібним чином. You know, he had a certain call in his life. В нього був певний поклик на його життя. You know, a certain passion. Певна пристрасть. And so he started doing something in his own strength. І він почав робити щось своєю силою. And it failed. І в нього нічого не вийшло. But the Lord would later use Peter as a pillar in the church. Пізніше Бог використовує Петра як The Lord uses that. Ці невдачі, які ми маємо, Бог потім використовує. He doesn't say, "Oh man, okay, you screwed up, so I'm going to get somebody else." Він не каже, ну все, ти налажав, тепер візьму когось іншого. And in fact, Jesus would use Peter's kind of leadership skills in then making him that leader that he wanted him to be. І насправді він потім візьме ці лідерські навики, які були в Петра, і зробить з нього того лідера, якого він хотів. But even more importantly, what we see through this, I think. І навіть більш важливе, що я бачу через це. We see Jesus at the end, you know,
was alone at the very end. When when he died on the cross. When Jesus died on the cross, he was alone. Ми бачимо, що ми бачимо його біля Ісуса, коли Ісус помер. We see Jesus. Ми бачимо In the very end, he was just alone. в самому кінці ми бачимо Ісуса, що він був один. Some of us run earlier, some of us, we last a little bit longer. Хтось з нас, здається раніше, хтось з нас має сили йти далі. But what Jesus did on the cross, Але те, що Ісус зробив на it's хресті, possible only for Jesus to do. це можливо було тільки для Ісуса. The story with Peter just shows us again how, as men, there's absolutely no way for us to save ourselves. І історія Петра, вона показує про те, що як людині нам неможливо спасти себе. Some of us, we can try a little bit harder, we get a little bit further. В декого з нас ми можемо намагатися трошки сильніше, дійти трошки далі. But in the end, Але в кінці кінців, it just underlines how Jesus is the only one that це просто saves, підкреслює те, що Ісус є єдиним, хто спасає. and none of us can help him do that. І ніхто з нас не зможе допомогти йому зробити це. And I hope that all of you here understand that as well. І я сподіваюся, що всі ви тут, хто є тут сьогодні, ви розумієте це так само. Maybe you've tried to do good things or make yourself pleasing to the Lord. Можливо, ви намагаєтеся робити якісь добрі речі і робити щось, щоб догодити Богові. But Andrew's right, we're all sinners. Але Андрій правий, ми всі грішні. We were born that way. Ми народилися таким. And the only way we can ever please the Lord І єдиний спосіб, як ми можемо догодити Богові, is by trusting in Him це тим, що ми можемо покладатися на нього, for salvation. довіряти йому наше We спасіння. need Him to save us. Ми потребуємо, щоб саме він спас нас, That He would cleanse us from our sin, щоб він очистив нас від гріху, making us righteous. щоб він зробив нас правильними. And then, we are pleasing to the Lord. І тоді ми догоджаємо Богу. Because when He looks on us, He looks at what Jesus did for Тому us. що коли він дивиться на нас, він дивиться на те, що Ісус зробив за нас. Yeah. So why don't we stand and we'll just do one more song. Давайте ми станемо, заспіваємо ще одну пісню. Жертву за миг принесемо, розплити за моє зцілення, розп'ятий, щоб я здобув життя. На хресті, Месія невинний, на хресті, надія Божий, цар воскреслий, Пане Божий, вознесений, вічно в славі, алілуя, перемігли, я умів. We believe in you. I never know for my sin, the perfect sacrifice. Broken so that I would be rejected. So that I could draw near, crucified Messiah, Jesus, slave and set,
Ой,